Всім доброго дня. Ще нам і інтернет-магазин «Розетка» привезли бойлер «Атлантик». Бойлер є тип встановлення настінний, встановлюється вертикальне, потужність 1500 Вт, об'єм 50 літрів, а вага 16 кг. Так, будемо розпаковувати. Так, дивимось. В комплекті до бойлера йде захисний латунний клапан, який забезпечує для того, щоб вода не витікала з бойлера. І захищає від того, щоб лишній тиск, який утворюється в бойлері, виходив через захисний клапан. В комплекті також йде керівництво з експлуатації. І в кінці гарантійний талон з початками інтернет-магазину «Розетка». Також йде інструкція на різних мовах, серед яких є російська мова. І навіть є шаблон для розмітки отворів під кронштейни водонагрівача. Все докладно розписано, як буде необхідно на кронштейни встановлювати електричний водонагрівач. Ось такий електричний водонагрівач бойлер. Бачимо, що є трубки для подачі холодної води, от, які відповідним кольором позначені, і виведення гарячої. Вони патрубки подачі холодної і відбору гарячої води, виготовлені з нержавіючої сталі. Також є, входить в комплект, як вже я говорив, клапан. Знаходиться також тут термостат з захистом від перегріву з механічним регулятором. Стальний бак захищений від корозії, має надійний захист. Покриття із вироблено стеклокераміки. Так що будемо користуватися, будемо встановлювати бойлер. Ще хочу уточнити, що бойлер був по акції безкоштовно доставлений до нас. Доставлений був в районі 3 днів. Спасибі інтернет-магазину «Розетка».